На вулиці Возз'єднання, що в Терес від Тячівського району, асфальт поклали нещодавно, на початку квітня місяця. Робила його фірма «Стік». Була розроблена проєктно-кошторисна документація ще 3 роки тому назад. Потім вона коригована. Загальна вартість довжина капітального ремонту 854 метри. Загальна вартість 1 496 000 гривень. Голова селища каже, що така сума досить велика для сільського бюджету. Майже всі кошти йдуть на отримання 2 садків, на які держава достатньо не виділяє. А тому в таких ситуаціях без підтримки не обійтися. Дорогу вдалося відремонтувати за рахунок субвенції, яку отримали за сприяння народного депутата Василя Петьовки, каже Василь Олексій. 500 тисяч було виділено з державного бюджету ще в минулому році за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича. Інші гроші ми повинні заплатити із власного бюджету. Роботи були зроблені швидко, якісно. Зараз поки що ми заплатили лише 800 тисяч гривень. Ще 696 тисяч повинні заплатити до кінця цього року або на початку наступного року. Щодо першочерговості ремонту доріг, то саме цю обрали, бо вона могла б стати чудовою об'їзною, кажуть місцеві. Дорога виконана надзвичайно швидко, дуже у стислі сроки, перш за все. Дорога виконана якісно. Тут досить великий трафік руху, перш за все, ви розумієте, тому що з'єднується, рахуйте, почти 10 вулиць. Ця дорога з'єднує 10 вулиць, розумієте, і дуже би добре було, щоб цю дорогу з'єднили із виходом з вулиці Вайди, і щоб вона йшла на Криве. У нас є вулиця Горького, яка веде, значить, вона є, значить, частина, значить, комунальна частина, значить, загального користування. От, і вона веде до сіл, які там іде Криве, Терново, Дубове. От, вона дуже, дуже загружена. Тут на місці цієї вулиці колись була, значить, залізниця, узкоколійка. От. І тому, щоб розвозити частину транспорту, щоб міг їздити сюди, ми вибрали, щоб робили вулицю Возз'єднання, а потім вже будемо робити інші вулиці. Загальна протяжність дороги до сусідніх сіл більше 2 кілометрів. Відновити вдалося 854 метри асфальтного покриття. Та місцеві кажуть, при такій ідеальній дорозі не завадили б вже і обмежувачі швидкості. Ще би було дуже добре, якщо б були зробили пару поліцейських. Дорога файна, кожному хоче прижати, мав. От то проблема маленька. Інакше на його все було.